Космонавтів 74, космонавтів 74А, Нагірна 81/1 та Миколаївська 12А. Це будинки, які з 10 червня 2018 року обслуговувала управлінська компанія «Місто для людей Миколаїв». Влітку жителі вирішили від послуг зазначеної компанії відмовитися. Анжеліка Ткачук мешкає на космонавтів 74А. Розповідає, якість обслуговування з боку «Міста для людей Миколаїв» була низькою. Скільки акти претензій приносили, що вони не зробили це, не зробили це. Ніхто акти претензій не приймав, завжди відмовлялися підписувати. А ви ж знаєте, що акти претензій – це законодавчий документ. Підвали у нас у жахливому стані, залиті каналізацією. Аби вирішити питання, жителі зазначених будинків зустрілися з директоркою компанії «Місто для людей Миколаїв» Наталією Тимофєєвою у будівлі департаменту житлово-комунального господарства міської ради. Представник об'єднання співвласників багатоквартирних будинків Анатолій Булгаков говорить, прийняли рішення про розірвання договору з містом для людей Миколаїв у серпні минулого року. Але розпочати процедуру не мають змоги. Керівниця компанії не підписує акт передачі будинків органам управління ОСББ. Ми перебуваємо у патовій ситуації, тому що місто для людей не підписує цей акт, на якому все зав'язано. Але я підкреслюю, він не має ніяких законних підстав, його ніде не повинні вимагати. Ми не знайшли жодного законодавчого акту, де б він був присутній. Далі ситуація зайшла у глухий кут, тому що ми не можемо продовжувати свою господарську діяльність вже більше ніж півроку. Позиція директорки управлінської компанії «Місто для людей Миколаїв» Наталії Тимофєєвої така. На жаль, головами новостворених ОСББ не дотримана законодавча процедура переходу від управлінської компанії у самоуправління. Про це неодноразово казали і представнику від ОСББ, і самим співвласникам. Але люди не хочуть знайомитися з законодавством, не хочуть дотримуватися його норм, вирішили діяти шляхом піару. Але, на жаль, ми діємо тільки у рамках закону. Інтереси управлінської компанії «Місто для людей Миколаїв», окрім директорки, представляла адвокатка Ганна Рябець. Юристка каже, що розірвати договір ОСББ мали офіційно попередити про це у встановлений законом строк – за 2 місяці до завершення угоди. Вибачте, акт – це не повідомлення. Тож повідомлення, яке повинно бути не від ОСББ, а від співвласників, з підтвердженням повноважень особи, яка надає дане повідомлення на здійснення певних дій. Акт цього не підтверджує не від імені співвласників, без підтвердження, без уповноваженої особи. Я не вважаю, що даний акт, як ви вважаєте, є повідомленням від співвласників про припинення. Тобто станом на сьогодні ситуація така. Між співвласниками в цьому будинку та компанією «Місто для людей» є договір на управління. І його потрібно розірвати в установленому законом порядку. Для цього, коли створюється ОСББ, одним із питань установчих зборів ОСББ є питання розірвання саме цього договору, повідомлення керуючої компанії, на цей момент це «Місто для людей», про закінчення строку дії договору про його розірвання та уповноваження певної особи для здійснення цих дій. Цієї п'ятниці сторони зустрінуться ще раз. Аби розпочати процедуру розірвання угоди, представники ОСББ мають надати управлінській компанії протокол, у якому будуть враховані всі вищезгадані нюанси. Володимир Степанов, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.